Моє вітання. На календарі 12 серпня, понеділок, в ефірі програми «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І, звичайно, ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Літній період. Ситуація на КПП «Закарпаття». Масштабна пожежа в Ужгородському районі. Причини та наслідки. Дитячий табір. Турбота про ментальне здоров'я. Стрімко зросла захворюваність на COVID-19 в Україні. За місяці з 2 тисяч до 12 тисяч хворих, каже головний санітарний лікар Ігор Кузін. Наразі по країні циркулює 10 варіантів омікрону, однак епідемії немає. Кількість шпиталізованих у межах норми, жодних обмежень поки що теж не буде. Однак не зайвим буде згадати про особисті методи профілактики, зокрема ретельно мити руки, користуватися антисептиками і вдягати маску за потреби. У Парижі завершилася змагальна програма літніх Олімпійських ігор. Перше місце у загальнокомандному заліку посіла збірна Сполучених Штатів Америки. Золото в жіночому баскетболі дозволило США обійти Китай у підсумковому медальному заліку. Спортсмени з обох країн здобули по 40 золотих медалей, але за рахунок більшої кількості срібних нагород – 44 проти 27 – переможцем медального заліку Олімпіади стали США. В активі американців – 126 нагород. Другими стали олімпійці Китаю – 91 медаль. Третіми – представники Японії. Україна завершила виступ на Олімпіаді із 12 нагородами – 3 золотими, 5 срібними та 4 бронзовими. З таким результатом Україна посіла 22 місце в загальному медальному заліку та посіла 17 місце за кількістю виграних нагород. Нашу країну на літній Олімпіаді представляли 140 атлетів, які виступали у 23 видах спорту. Україна була представлена найменшою кількістю спортсменів у своїй історії на Олімпійських іграх цього року. Володимир Зеленський привітав наших олімпійців з успіхами на змаганнях у Парижі. Ольга Харлан, Аліна Комещук, Олена Кравацька, Юлія Бакастова, Ярослава Могучих, Олександр Хижняк, Сергій Куліш, Ілля Ковтон, Парвіз Насібов, Людмила Лузан, Анастасія Рибачок, Ірина Коляденко, Ірина Геращенко, Михайло Кохан, Жан Беленюк. 12 медалей для України на Олімпійських іграх у Парижі. Українці та українки змогли надихнути всіх, наголосив президент. Курс із інформаційної гігієни пройшли всі охочі ужгородці. Відома в Україні відеоблогерка та письменниця Оксана Мороз приїхала в Ужгород. Засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем» розповіла жителям міста, як розпізнати пропаганду ворога та не втрапити у капкан аферистів. Деталі за мить. Штучний інтелект дозволяє в одній картинці чи в одному відео, в одній візуалізації максимізувати всі наші емоції. Це робиться спеціально для того, щоб підсилити ту чи іншу інформаційну операцію. Якщо ворог вкладає в масований обстріл, в тому числі те, що нас треба залякати, то якраз ці картинки будуть з'являтися для того, щоб максимізувати цей ефект. Оксана Мороз на прикладі із соціальних мереж розповідає, як працює російська пропаганда. Ще кілька років тому спільно з психологами відома українська відеоблогерка та письменниця розробила курс лекцій з інформаційної гігієни під назвою «Як не стати овочем». Розпізнавати брехню у соцмережах чи то у ЗМІ, а ще як формувати інформаційну гігієну в сім'ї, жінка навчала ужгородців. Ми сьогодні будемо говорити про сімейний курс з інформаційної гігієни, як формувати інформаційну гігієну в сім'ї, з чого починати. Будемо розбиратися, як нами зараз маніпулюють в різних платформах, від Телеграму до Тіктоку. І, власне, будемо вчити ось ці патерни шкідливих впливів в інформаційному просторі. Нам не потрібно бути електриками, щоб вміти користуватися безпечно світлом і електроенергією. Те ж саме і з інформацією. Тобто ми їм розказуємо, де стоять оці інформаційні розетки, в яких не потрібно пхати пальці. Різноманітні безкоштовні тести, чи то ігри у соцмережах, жалісні чи трагічні ілюстрації. Під цим всім нерідко ховається потужна інформаційна зброя. Ворог щитує інформацію, а ще різними методами намагається маніпулювати суспільною свідомістю. Про психологічні прийоми, які використовують в інформаційному просторі, розповіла сімейна психологиня Катерина Гольцберг. Коли ми відчуваємо дуже сильну потужну емоцію, це один із важливих маркерів, що щось може бути не так. Чи якщо ми чуємо те, що начебто хотіли б почути.
нам приємно це чути, і ми це імплементуємо в свою свідомість. От такі маркери мають нас насторожити. Зазвичай вебінар лекторки проводять онлайн. В Ужгород приїхали очно в рамках проєкту «Європейські канікули в Ужгороді», який започаткували у фонді Андрія Півня. В рамках нашого проєкту «Європейські канікули в Ужгороді», який ми здійснюємо за донорської підтримки німецького фонду «Rotary Stiftung Stuttgart», ми проводимо різноманітні активності для дітей, батьків і для дітей з батьками. Ужгородці розповідають, курс видався корисним та цікавим. Ми люди емоційні, ми піддаємось інформації, часто її не перевіряємо, але треба знаходити час і дивитися те, що ми читаємо, що ми споживаємо. Це таке, як от коли ти за харчуванням слідкуєш, так само за харчуванням розумовим, для розуму це теж потрібно слідкувати. Всі учасники лекції мали нагоду задати свої питання лекторам, а по завершенні кожен у подарунок отримав книгу Оксани Мороз «Як не стати овочем. Інструкція з виживання в інфопросторі». САП викрили заступника міністра енергетики на хабарі у півмільйона доларів у Києві. Повідомляється, що у межах досудового розслідування встановили, що топ-посадовець, діючи у змові з довіреною особою, очільником енергетичної компанії з Миколаївської області та керівником одного з державних вугільних підприємств на Донеччині, висловив прохання керівнику іншого вугільного підприємства, яке знаходиться у західному регіоні, надати неправомірну вигоду у розмірі 500 тисяч доларів США. Натомість він обіцяв забезпечити передачу на зберігання з можливістю використання цього обладнання для видобутку вугілля. Фактично, мова йшла про можливість евакуювання унікального обладнання із зони бойових дій та його використання на шахтах західного регіону, повідомили у САП. Зазначається, що за домовленістю гроші мали передаватися 5 частинами по 100 тисяч доларів США на кожній зустрічі. Посадовця Міненерго та його 3 спільників затримано на гарячому одразу після отримання 3-го траншу. Їхні дії кваліфіковано за ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, наголосили у відомстві. Наразі вирішується питання про застосування до затриманих запобіжних заходів. Традиційно щороку у літній період на пунктах пропуску збільшується пасажиропотік. Здебільшого громадяни їдуть у відпустку або відвідати рідних. Яка наразі ситуація на контрольно-пропускному пункті Лужанка, розкаже Дарина Шафар. Традиційно щороку у літній період на пунктах пропуску збільшується пасажиропотік. Здебільшого громадяни їдуть у відпустку або відвідати рідних. Проте прикордонники кажуть, нині ситуація стабільна. Хочу нагадати, що на ділянці 27-го прикордонного загону функціонує 6 автомобільних пунктів пропуску. Відповідно, накопичення на виїзд території України залежить від того, від пасажиропотоку, а також від того, як громадяни планують свої відпустки під час літнього туристичного сезону, а також під час відпусток. Найбільше накопичення спостерігається в пунктах пропуску Лужанка, Вилок, Дяково та Косіно. Менше накопичення – це пункт пропуска Дзвінкове, пункт пропуска Дяково, пункт пропуска Солотвина. Дехто з українців простояв у черзі близько години, а комусь вдалося перетнути державний кордон всього за 20 хвилин. Мабуть, хвилин 40 чекаємо. Зараз трошечки довше, ніж було раніше, але наша остання подорож була 3 місяці тому цим самим кордоном. Десь 1,5 години дуже довго чекаємо, але зазвичай обробка документів швидко проходить. Прикордонники наголошують, час проходження прикордонно-митних формальностей залежить не тільки від ДПСУ, а від функціонування всіх контрольних служб та органів території пункту пропуску і від роботи суміжної сторони. Хотілося б нагадати, що громадяни, які планують відпустки, а також виїзд з території України, мають завчасно планувати свою подорож, перевірити наявність та справність, дійсність паспортних документів, а також документів, які стосуються категорії 1860 для виїзду відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 57. Також це військово-облікові документи. З метою реагування на тимчасові накопичення, які формуються перед пунктами пропуску, прикордонники дотримуються наступних алгоритмів дій. По-перше, ми постійно взаємодіємо з суміжною стороною, проводимо щоденні та щодобові взаємодіючі зустрічі, спілкуємось, яким чином впливати на пасажиропоток. Також, враховуючи на накопичення, нами формуються відповідно резерви від управління прикордонного загону, створюються додаткові і облаштовуються робочі місця, також залучається інспекторський склад, який може вчасно прибути на поселення, відповідно вжити заходів, щоб накопичення транспортних засобів відповідно просувало швидше. Також чимало українців повертаються додому. Кажуть, обробка документів проходить швидко. Повертаємося з Кошиці в Словакію, там навчається мій син, були до нього в гості. Більшість на тій стороні, тут
більш швидко йде на цій стороні, бо один печатає автобус, другий пропускає. На пункту пропуску є автомобільна смуга та пішохідна. Охоронці кордону вкотре наголошують українцям та іноземцям. Варто детально ознайомитись з переліком усіх необхідних документів для перетину рубежу, аби під час огляду не виникало проблем. Подорожчання на деякі продукти харчування, транспорт, тютюнові вироби та алкоголь очікується в Україні. Про це повідомили у Держстаті. У липні цього року, зокрема, на 12,1% подорожчав цукор, а ціни на масло, хліб, безалкогольні напої, рис, фрукти, молочну продукцію та макарони виросли на 0,6–2,9%. Тютюнові вироби здорожчали на 1,3%, алкогольні напої – на 0,7%. Тарифи на транспорт збільшилися на 0,7%. Зокрема, через подорожчання пального і масел на 0,6%. На Закарпатті цього року фіксують найменшу в Україні кількість розлучень. Як ідеться в аналітиці сервісу Open Data Bot, у першому півріччі 2024 було у 8 разів менше розлучень, ніж одружень. Загалом на Закарпатті за 6 місяців одружилися 1859 пар, а розлучилися 224. За кількістю розлучень область посідає останнє місце в Україні, за виключенням окупованих територій та регіонів, де ведуться бойові дії. В Україні за перші півроку 2024 уклали понад 72 тисячі шлюбів, і це на 15% менше, ніж того року. Варто зауважити, що після весільного буму у перший рік повномасштабного вторгнення щороку кількість одружень поступово зменшується. Цьогоріч вперше було створено навіть менше нових родин, аніж до Великої війни, йдеться у повідомленні. Лідером за кількістю одружень та розлучень є місто Київ. Пожежа на складах в Ужгороді. По вулиці Болгарській горіли складські приміщення, ймовірно, секонд-хенду. У приміщенні у понад 500 квадратних метрів зберігалося багато вживаного одягу. Диму було стільки, що його бачили і за межами міста. Про причину та наслідки пожежі у деталях розкажуть мої колеги. Майже 2 години рятувальники Закарпаття локалізовували пожежу у складському приміщенні по вулиці Болгарській в Ужгороді. О 19 годині 18 хвилин до служби порятунку Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у складських приміщеннях на території виробничо-складського підприємства, що на вулиці Болгарській, місто Ужгород. На місце події негайно було направлено вогнеборців від 1-го державного пожежно-рятувального загону міста Ужгород. А загалом брали участь у гасінні 17 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Окрім надзвичайників, залучались поліцейські, фахівці газової служби, екстреної медицини. Допомагали у боротьбі з вогнем і інші служби. Підвіз води здійснювали автоцистерни місцевого водоканалу та комунального підприємства. А для аеророзвідки та моніторингу пожежі з повітря залучався БПЛА. На складах зберігався вживаний одяг, тож вогонь досить швидко поширився площею. Густий струмінь диму спостерігали жителі в різних куточках міста та далеко за його межами. Ліквідувати пожежу на площі складів у 500 квадратних метрів вогнеборцям вдалося вже надранок. О 21 годині 22 хвилини вони локалізували пожежу на площі 500 квадратних метрів. Та вже на ранок 12 серпня о 9:30 вони ліквідували її остаточно. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлюють згодом правоохоронці. Постраждалих внаслідок пожежі немає. У Чопській громаді існує проблема, пов'язана з неофіційною діяльністю перевезення пасажирів. Так звані таксисти здійснюють свою роботу без державної реєстрації, що є прямим порушенням закону. Про це повідомляє Чопська міська рада. Як ідеться у повідомленні, нелегальні таксисти не сплачують податків до бюджету, тим самим завдаючи шкоди державній економіці та ставлячи під загрозу безпеку пасажирів. Минулого тижня працівники відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту головного управління ДПСУ у Закарпатській області у співпраці з патрульною поліцією провели вибіркову перевірку так званих таксистів. За результатами перевірок на 3 порушників склали протоколи про адміністративні правопорушення і матеріали направили до суду для прийняття рішення щодо застосування відповідних адміністративних стягнень. Ці дії демонструють серйозність намірів правових органів, громади та Чопської міської ради у боротьбі з неофіційною діяльністю. Для забезпечення безпеки пасажирів, збільшення надходжень до бюджету та підтримки Збройних сил України необхідно узаконити діяльність перевезення пасажирів таксі, наголошують у міській раді. Рекомендації щодо узаконення діяльності перевезення пасажирів таксі висвітлили на офіційному сайті Чопської міської ради.
На території Нижньоворізької громади перший вітряк вже генерує зелену електроенергію. Як повідомляється, громада від продажу електрики отримуватиме 3% до бюджету. Вітряки у громаді будуються за досвідом Австрії, в гірських громадах якої розташований Tauern Wind Park. Ми маємо договір з інвестором, до бюджету надходитиме певний процент від продажу електроенергії. За рік це 1,5 мільйона гривень з одного вітряка, пояснює громада голові ОВА. Як зазначають, сума збільшуватиметься пропорційно до кількості встановлених вітряків. На війні загинув житель села Ільківці Мукачівського району 42-річний Віталій Гліба. Військовослужбовець Віталій Гліба загинув під час бойових дій у селі Урожайне Донецької області. Вихідними у рідному селі захисника відбулося прощання. Віддали шану герою і журналісти нашого телеканалу. Свого героя навколішки зустрічала Івановецька громада. У Врожайному на Донеччині у артилерійському бою поліг Віталій Гліба. Захисникові було 42 роки, коли війна та безжальний ворог забрали його життя. На пристані воїн Віталій зібрав на всіх ракаш, щоб його пронести в послідній путь, щоб вознести молитви, молитви особі, де кожен завмислюючий людина голову склонить. І подумай, як кого ми не спроважаємо. Щоб попрощатися із мужнім чоловіком, справжнім героєм та захисником рідної держави, до храму прийшли рідні, друзі, знайомі, побратими та односельці. Прощається новопредставлений воїн від брата Василя, прощається від нанашка Гліба, Михайла та його жінки, прощається від тітки Марії, прощається воїн від двоюрідної сестри Мар'яни та її сім'ї, від доньки Лілії. Прощається від усіх вас, які прийшли провести його в останню путь. І він просить усіх вас, брати і сестри, щоб не забували його, не забували його великий подвиг, який він вступив, захищаючи нашу державу. Ми благодаримо його за його велику таку мужність. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам полеглого захисника. Вічна пам'ять та вічна шана герою, який віддав життя за кожного з нас. У Хустській територіальній громаді продовжуються роботи з проведення ямкового ремонту доріг і вулиць комунальної власності. Так розпочали ямковий ремонт у старостинських округах, зокрема у населених пунктах Вертеп та Рокосово. Підрядник виконав роботи з профілювання дорожнього покриття з додаванням нового матеріалу загальною площею 2,5 тисячі метрів квадратних. Крім того, дорожні служби продовжують виконувати роботи з ліквідації ям та вибоїн вулиць комунальної власності у межах міста Хуст. На Закарпатті пройшов чемпіонат з риболовлі серед ветеранів. Змагання з риболовлі провели у мальовничому сільце на озері, яке знаходиться на території СОР Тиса. Більше 70 ветеранів змагалися за звання найкращих рибалок. Перше місце за найбільший улов за вагою забрала команда з Мукачева Ради ветеранів Закарпаття. Ветеран з Мукачева забрав і звання рибалки, який зловив найбільшу рибу. Друге місце отримали ветерани з Воловця, бронзу забрала команда з Іршави. У Імстичівському монастирі проходить табір для дітей. Організатори табору зазначають, наразі найважливіше турбуватися про ментальний стан дітей та подарувати їм ще більше щасливих моментів. Табір не тільки для розваг, адже тут можна отримати чимало необхідних навичок. Подробиці вже за мить. Християнський табір на території Імстичівського монастиря завершує свою роботу. Працював він тут впродовж тижня. Ми наголошуємо дітям про те, що це не тільки тиждень з Богом, а це має розвинутися в ціле життя з Богом. Тобто мета табору – поглибити християнське життя дітей, познайомити з Богом ближче, що Бог є веселий, з Богом цікаво бути. Тобто і власне таке християнське виховання, воно сприяє зростанню, особовому зростанню дитини у Божій благодаті. Цього року ми так більше зосередилися на патріотичному вихованні. Так, тобто, крім християнських пісень, крім таких церковних, ми ще співаємо також і патріотичні пісні. І такі давні, власне, українські пісні, щоб закласти в дитини це зернятко українського патріота. Знаєте, вожаті в доступній формі розповідали хлопцям та дівчатам про основні Божі заповіді. Ми граємо з ними, молимося, проводимо їм різні ігри, естафети, також різні гуртки, конкурси. Приїхала я сюди, тому що хотіла зробити діткам приємно.
порадувати їх, і, ну, і самі було цікаво долучитися до такого чудового табору. Мета табору – наповнити дозвілля дітей різними цікавинками і, головне, збагатити духовно. Мотивувався, ну, насамперед служінням, так, тому що це є можливість послужити меншим за себе, так, і деколи навіть набратися сил від них, тому що вони заряджають нас енергією і вселяють радість жити. Тут дітлахи граються в активні ігри, співають, танцюють та мають ще безліч цікавих занять. Всі діти захоплені відпочинком та атмосферою, яка тут панує. Розповідають, що розлучатися з тими, з ким познайомилися в таборі, дуже важко. Мені тут подобається все, я тут ходжу вже 8 років і дуже цікава програма кожен рік. Дуже цікаві аніматори, дуже подобається мені тут. Мені подобається ця вся програма. Тут весело. Тут дуже гарно. Робимо, в'яжемо, робимо настольні, самі ігри придумуємо. Дуже мені подобаються ігри. Ці, що тепер з водою. Я вже тут сюди ходжу 3 роки, і тут дуже круто, тут веселі ігри. І ти, коротше, ну, словом, дуже сильно круто. Ну, тут граємося. Я теж ходжу 3 роки, мені дуже тут подобається, це найкращий табір, у якому я був. В останній день табору малеча демонструватиме всі здобуті знання під час завершального концерту, що стане добрим завершенням табору. Відеокамера українських прикордонників зафіксувала клишоногого порушника у горах. Як повідомляє Державна прикордонна служба у Телеграм, бурий ведмідь зробив селфі. Втім, такі світлини не є рідкісними. Дикі хижі тварини регулярно тішать охоронців кордону своїми портретами. Та це чергове свідчення того, наскільки для громадян є небезпечними самостійні прогулянки у горах, як для туристів, так і для потенційних порушників кордону, зазначили в ДПСУ. Африканська спека знову накриє Україну. За даними синоптиків, у четвер, 15 серпня, в Україну з Балкан почне заходити тепле повітря африканського походження, а 18-22 серпня температура на півдні, центрі та сході може піднятися до 35-37 градусів. Досить тепла погода в Україні утримується аж до середини вересня. Що ж, таким ми побачили цей день. Дякуємо вам за увагу та за довіру і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бережіть себе!